У війні з расистами загинув ще один волинський герой Степан Тусюк, житель Старої Вижівки. Про це повідомляє голова Старовижівської громади Василь Камінський. Він розповів, що загиблого героя зустрінуть у рідному селі 2 червня. Більш детальну інформацію про поховання Степана Тусюка повідомлять згодом. Команда телеканалу Конкурент Тіві висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.